856 нових випадків COVID-19 зафіксовано в Україні протягом минулої доби. Загалом в державі їх 61851. В Запорізькій області за минулу добу кількість заражень коронавірусом зросла на 9 осіб. 5 випадків у Запоріжжі, 2 у Бердянську, по одному в Оріхівському та Більмацькому районах. Всього станом на сьогодні в області зареєстровано 700 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Всього на 23 липня зареєстровано 1306 підозрілих випадків. У роботі знаходиться матеріал від 27 осіб. Одужало та виписано зі стаціонарів 556 хворих. Зареєстровано 21 летальний випадок від COVID-19. Продовжує лікуватись 121 хворий, з яких 34 в стаціонарах, 87 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Протягом минулої доби обстежено 411 осіб, виявлено 9 нових випадків захворювання.